Людоньки, всім привіт! Сьогодні в копілочку цікавих і корисних відео про різноманітні системи сучасних автомобілів з дизельними двигунами додається відео про таку штуку, яка дедалі частіше зустрічається в автомобілях, які приганяються з Європи і Німеччини в тому числі. Це AdBlue. Але сама по собі назва AdBlue взагалі була вигадана для спеціальної рідини мочовини, яка використовується в системі вибіркової каталітичної нейтралізації вихлопних газів. Саме вибіркової, а не всіх небезпечних сполук, які знаходяться у вихлопних газах автомобіля з дизельним двигуном. Дуже часто доводиться чути від людей, які трішки не розуміються, що воно таке і для чого потрібно, що вихлопами дизельного двигуна, в якого встановлена система AdBlue, взагалі можна дихати. Він настільки чистий, що там немає нічого небезпечного. Друзі, я вам дуже не рекомендую цього робити, тому що система SCR, Selective Catalytic Reduction, недарма називається вибіркова каталітична нейтралізація, тому що вона відповідає за нейтралізацію всього-навсього однієї шкідливої і токсичної сполуки, як оксид азоту. А мочовина AdBlue якраз таки використовується для того, щоб вступати в реакцію з оксидом азоту у вихлопних газах одразу після виходу з двигуна і розщеплювати оксид азоту на дві вже не такі небезпечні сполуки, як азот, який і так присутній в повітрі, яким ми дихаємо, і воду, яка у вигляді пару разом з азотом вилітає у вихлопну трубу. Взагалі, система SCR використовується дуже давно у автомобілів, у яких присутнє велике споживання дизельного палива. В принципі, по логіці зрозуміло, що чим більше двигун спожив дизельного палива, тим більше концентрація оксиду азоту буде у його вихлопі. Почала ця система використовуватися в вантажних автомобілях, в автобусах, в бусах, ще, здається, з норми Євро 4, тобто давно там, років 15 тому назад. Але вже з приходом норми Євро 5 ця система почала дуже часто встановлюватися на легкові автомобілі, в яких використовуються високофорсовані дизельні двигуни. Першими були, якраз таки, здається, Audi Q7 і BMW X5, у яких із невеликого об'єму витискався максимум. І справа якраз таки в тому, що концентрація у вихлопних газах оксиду азоту не залежить лінійно від потужності двигуна і дуже конкретно залежить від КПД цього самого двигуна. Другими словами, якщо із 2 літрів, наприклад, витиснули 150 кінських сил з 2 літрів турбодизеля на тому ж Пасаті B8, то, в принципі, концентрація оксиду азоту у вихлопах буде не такою великою. Але якщо вже з цих 2 літрів зняли 190 кінських сил, то концентрація зростає там не на якісь там 20-25%, наскільки збільшили потужність, а може зрости в 2, 3, 4, 5, а навіть і 10 разів. Тому у таких автомобілів, яких потужність суттєво відрізняється, тобто вони високофорсовані, КПД їх набагато збільшена, ця система вже з нормою Євро 6 встановлюється за замовчуванням. Тому у Пасата B8, Гольфа, Турана, Тігуана дуже часто ця система йде за замовчуванням з потужними двигунами. Взагалі, з чого складається система SCR? В першу чергу, це, звичайно ж, бак, в який заливається спеціальна рідина, бак з підігрівом в більшості випадків. В баку встановлений спеціальний насос, який подає рідину AdBlue до двигуна. Як бачите, рідина ніяким чином не контактує зі звичайним дизельним паливом, вона не змішується ні тут, ні тим більше під капотом в двигуні. Під капотом вже на виході з двигуна в випускному колекторі встановлюється спеціальна форсуночка, яка займається розпиленням рідини AdBlue, щоб вона вступала в реакцію з оксидом азоту. Ну і, звичайно ж, каталізатор, в якому відбувається сама по собі реакція. Варто відмітити, що система AdBlue, система SCR абсолютно не має ніякого відношення до накопичення або нейтралізації сажі, яка збирається в сажовому фільтрі. Дуже часто також доводиться чути таку помилку, що AdBlue допомагає зменшити кількість сажі, тим самим подовжує життя сажового фільтра, але це далеко не так, тому що форсуночка, яка розпилює AdBlue, може стояти як до сажового фільтра, так і після сажового фільтра, який, якщо працює, то всю сажу він збирає в себе і вже на виході її там не буде. Тому, будь ласка, не плутайте AdBlue до накопичення і нейтралізації, зменшення кількості сажі, подовження життя сажового фільтра не має абсолютно ніякого відношення. Що взагалі варто знати про автомобілі з системою AdBlue і чи варто її боятися відключати? Дуже часто її вирізають в Україні. Дивіться, вперше, чого бояться власники таких автомобілів або люди, які абсолютно не володіють інформацією про роботу системи SCR, це те, що вона замерзне.
Дивіться, температура кристалізації перетворення рідини AdBlue на гель – це мінус 11,5 градусів. І це не значить, що як тільки на дворі стукнуло мінус 12, вона одразу замерзне. Ні, вона перетворюється в таку гелеобразну рідину після того, як при температурі мінус 12 автомобіль простоїть там 1-2 дні. А повне замерзання перетворення рідини AdBlue на льодяшку відбувається при температурі мінус 35 градусів. І навіть при цьому потрібно, щоб автомобіль без руху, без роботи двигуна простояв 2 повних дні, щоб ця рідина повністю перетворилася на льодяшку. І особливість рідини AdBlue якраз таки полягає в тому, що вона не розширюється при замерзанні як вода. Тому вона не розморозить вам бак, не потріскаються трубки. І найголовніше, після розмерзання ця рідина володіє тими самими властивостями, як і до замерзання. А от чого вона дуже боїться? Якраз таки перегріву. Тому коли купуєте рідину AdBlue десь на заправці влітку і бачите, що вона стоїть на сонечку, я б вам не рекомендував її таки використовувати, тому що в першу чергу автомобіль вас повістить, що ви туди залили якусь мочу, а не мочовину, як потрібно. Витрата рідини AdBlue складає в середньому 3-5-6% в залежності від норми євро 4, 5 чи 6 і може складати на 1 тисячу кілометрів там, від 1 до 3 літрів. Все дуже залежить від того, де ви цю тисячу кілометрів приїхали. Звісно ж, якщо це було виключно місто, то там буде витрата в районі 3 літрів на тисячу кілометрів. Зазвичай, наприклад, Passat B8 має бачок, здається, на 10 літрів. Його вистачає в середньому циклі використання десь на 5-6 тисяч кілометрів. 10 літрів будуть вам коштувати щось 500-600 гривень. Не такі, в принципі, великі гроші. Щоб не вивести систему подачі рідини AdBlue в двигун, потрібно дуже пристально слідкувати за чистотою цієї рідини. Слідкуйте за горловиною, слідкуйте за лійкою, через яку заливається ця рідина. І також дуже важливо, слідкуйте за якістю цієї рідини, яку ви заливаєте. Не купуйте дешеві аналоги. Дуже рекомендую вам звертатись за рідиною до офіційного дилера і купувати те, що рекомендує виробник. Якщо ви розлили рідину, облили автомобіль, дуже рекомендовано якомога швидше змити її звичайною водою і протерти насухо. Справа в тому, що ця рідина, вона є дуже активною і вона різко пришвидшує корозію металу, звичайної сталі, алюмінія і міді. Тому, якщо так сталося, що ви пролили AdBlue на свій автомобіль заливаючи, хоча, в принципі, там є спеціальна горловина, спеціальна лієчка, зазвичай, йде з каністрами з цією рідиною. Але якщо так сталося, знайте, що потрібно якомога швидше її забрати зі свого автомобіля. Що відбудеться, коли закінчиться рідина AdBlue? В першу чергу, ваш автомобіль почне сповіщати вас про те, що низький рівень мочовини в баку вже десь, як мінімум, за 1000 а то й 2 кілометрів до того, як вона закінчиться. По-друге, це все якби закладено інженерами-розробниками цієї системи. Після того, як рідина повністю закінчиться, потужність двигуна буде штучно обмежена для того, щоб привести викиди у вихлопних газах оксиду азоту відповідали нормам. Простіше кажучи, двигун падає в аварійний режим, і ви отримуєте абсолютно не ту потужність, на яку він розрахований, яка в нього закладена. І, в принципі, експлуатувати, їхати далі ви можете продовжувати, але не рекомендується робити це більше, ніж 50 годин, тому що можна суттєво пошкодити сам по собі каталізатор, в якому відбувається реакція по розпаду оксиду азоту на воду і азот. Тому не рекомендую затягувати з цим. Запасу достатньо, продається рідина майже на кожній заправочці. Возіть з собою, наприклад, 5-літрову каністру, або дуже часто AdBlue продається в гнучких таких пакетах герметичних, що є досить таки зручно для того, щоб заховати його в якусь шухлядку, або зручно покласти взагалі в бардачку чи там багажнику автомобіля. Друзі, якщо це відео вам сподобалось і було для вас корисним, звісно ж, тисніть вподобайку. Поділіться ним зі своїми друзями. А якщо у вас є якась інформація, якої я не вказав в самому відео, залишайте її в коментарях під самим відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!